Політика юєї на парламентському я вітаю усіх глядачів сьогодні. Політичну ситуацію в країні та за її межами обговорюємо з гостем нашої студії. Вітайте, це народний депутат України, представник фракції Народного фронту Віталій Сташук. Пане Віталію, я вас вітаю. Доброго дня. Отже, останніми днями інформаційний простір країни зосереджений на судовому процесі проти екс-беркутівців, не в останню чергу і через присутність у цій справі Віктора Януковича. Чи чи цікаво вам особисто, що скаже президент Втікач? Важливо не, не те, що, що що цікавого чи не цікаво він скаже. Тут важливо, яким чином ця процесуальна дія може дійсно сприяти тому, щоб було здійснено правосуддя. І от ми з вами тут зараз спілкуємося. Я знаю, що в цей час там ще, ще теж там чи перерва оголошена, чи можливо вже відбувається подовження цього відео допиту. Ну, позиція наша полягає в тому, що, на жаль, відеосвідчення колишнього президента Януковича це зовсім не те, чого потрібно досягнути для того, щоб встановити справедливість. Він має бути тут, в Україні, в Києві, і давати свідчення вже не в якості свідка. От ми вже знову ж таки знаємо, що сьогодні генеральний прокурор Луценко йому оголосив підозру зачитав. Тоби, чи допоможе це він, притягнути він має, до відповідальності? Він має бути обвинувачений, ну спершу підозрюваний, потім обвинувачений. Там йому інкримінується державна зрада. Я думаю, що підстав дуже багато є для того, щоб інкримінувати такий тяжкий злочин. І е, рано чи пізно всі злочини вони знаходять своє покарання. Я думаю, що Януковичу теж не оминути цього. Чи це конкретна сьогоднішня подія? Прискорить чи, чи применшить, чи, чи загальмує цей процес. Сьогодні в цю секунду говорити складно, треба подивитися, як все це пройде, але треба так само дуже добре, чітко усвідомлювати, що коли це. допити відбуваються у режимі по суті якихось відеоконференцій, то з високою долею ймовірності цей допит або свідченіці, буде спроба перетворити на якісь пропагандистські дії, от там уже і початок. Цього, цього дійства так і виглядав. Ну і попередня спроба проведення допиту, вона так само по суті, носила пропагандистський характер, тому що по завершенню цієї першої невдалої спроби Янукович дав прес-конференцію, де, по суті, замість того, щоб говорити про речі, які для українців важливі в якості того, що відбувалось на Майдані, він почав, звичайно ж. Обілювати себе і розказувати про те, який він був хороший чудовий до пане Віталію, а для для чого це може бути взагалі розраховано? На кого на кого розраховано? І взагалі, от, з чим ви пов'язуєте появу в інформаційному просторі експрезидента саме от в цей час? Ну так чи інакше, є процес, який йде в Святошинському суді, розглядається, і рано чи пізно ці процесуальні дії вони могли всі... відбутися і вони відбуваються. Ось, а звичайно, що Кремль використовує це для того, щоб досягти пропагандистських в першу чергу цілей. І те, як, яким чином обставляються оці всі відеодопити, проводяться прес конференції іде дуже багато коментарів. Означає, що по суті, в такому вигляді, це не юридичний процес, а політичне дійство, яке має дуже чітку мету. Це переконувати і надалі нас всіх, що ось мали ми велике щастя, яке звалося Віктор Федорович Янукович, від того, що його тут не стало. От від того, у нас багато проблем тепер. Хоча насправді ми рознаємо, розуміємо, що це зовсім не так. Дуже знаково, що все це відбувається у дні третьої річниці революції гідності. На вашу думку, чи задовольняє вас особисто процес зі встановленням усіх винних саме за злочині, за злочини на майдані? Я думаю, що нікого це не може задовольняти. І питання, звичайно, дуже складне, і насправді його треба адресувати в першу чергу не людям, які займаються політичною діяльністю, а тим, хто займається розслідуванням цих злочинів. Тому що коментувати, в якому стані це відбувається, може лише людина, яка дуже глибоко в матеріалі. Звичайно, що суспільство і всі ми вимагаємо і прагнемо як можна швидшого встановлення істини. Тепер дійсно справа про охоронців, щоб відповіді ці були надані максимально швидко. Тут потрібно тільки розуміти, щоб за швидкістю розслідування не втратила якість, тому що справа, яка не ретельно підготовлена для, для, для суду, потім не отримує належної оцінки суддів і може бути розвалена, і не дай Бог. Що ті, хто справді винен, не, не понесуть покарання в силу якихось там процедурних помилок чи помилок з, з точки зору юридичної техніки, які можуть виникнути, от цього звичайно допускати ні в якому випадку не можна. Пане Віталію, а ви вважаєте, що політика тут ні до чого? Справа лише у процесуальних діях? Ні, я просто вважаю, що той зрозумілий і суспільний і політичний резонанс, і той тиск я навіть про це кажу не в негативному значенні, а в тому, що він існує по факту. На слідство цей тиск існує, тому що це надзвичайно суспільно значиме слідство і події. Е, ну, важливо, щоб ці речі не нашкодили якісному і кваліфікованому е, розслідуванню і роботі слідчих, чи, чи означається, що треба це якось штучно чи пригальмовувати, чи пришвидшувати? У вас немає відчуття, що так і відбувається? У мене є відчуття, що часто збітна керівників правоохоронних органів не, сприяє, не йде чи... на користь якісній роботі ці, цих органів. Оце я точно розумію. Пане Віталію, а вам, як людина, яка безпосередньо участь брала у подіях Революції Гідності, зрозуміло, хто саме має понести відповідальність за всі ті події? Ви знаєте, от, зараз дуже модно придумувати якісь там, теорії, змов, вигадувати якісь такі складні, надзвичайно конструкції, будувати. Якщо ми просто повернемось до тих подій і просто почнемо пригадувати, що відбувалося, то ми згадаємо дуже прості речі: що на той момент Янукович і його режим декілька років цілеспрямовано демонтовував правоохоронну систему України, демонтовував систему військову оборонну. У нас керівником спецслужби міністром оборони були громадяни Росії. Ну, відбувалися речі, які просто ну, з точки зору здорового глузду неможливі в будь-якій нормальній країні. І, і так само ставало страшно від того, що було зрозуміло, що от просто так ці люди не підуть. Більше того, ну, я теж от досить добре пам'ятаю події цих місяців листопада, грудня і січня, коли почалася там перша стрілянина, перші жертви. І навіть був момент, коли ну, ми між собою говорили про те, не вже він, той ж Янукович не розуміє, що чим більше крові, не дай Бог, прорлється, тим, тим гірше буде для, для всіх, і це для нього теж катастрофа. Тобто якийсь мирний вихід із ситуації ну, був би прийнятним для всіх. Чого ми точно не хотіли, це кровопролиття, це однозначно. Але вже тоді була інформація про те, що. Ну, особливо це вже в січні проявилося, що він абсолютно не самостійний, і що тут вже керують представники Росії. І, і, і мається на увазі, що е, його позиція вона моделювалась і регулювалась Кремлем дуже серйозно. Щодавний... Тому на сьогодні його не ну, сприймати інакше як. Кремлівську маріонетку, яка от не виконала завдання тоді, в 2013 в році, а зараз продовжує відпрацьовувати свою безпеку і своє перебування в Росії не потрібно і неможливо. А нещодавню заяву міністра внутрішніх справ Арсена Авакова ви також відносите до теорії. Мова йде про те, що безпосередні накази міг віддавати саме голова адміністрації колишнього президента. Я думаю, що коментувати міністра Авакова не дуже було би правильно. Якщо є Бажання поглибитись в, в цю проблематику треба у Арсена Борисовича уточнити, що саме він що на увазі, що саме він якими мав на увазі. Фактами Але керувався. дуже багато було інформації про те, хто саме керує, як це відбувалось. Але ми, ми так само отримували інформацію, що ці всі плани по силовому подавленню вони розроблялись безпосередньо. І за участю і під керівництвом так званих російських спеціалістів, і ця інформація була до моменту, коли починалися ці активні дії з силові, і потім це підтверджувалось. Тобто, це означало, що ця інформація була точна і коректна. І робити вигляд, що тут у нас е, наш внутрішній конфлікт, де немає ніякої участі і ролі Росії, це треба бути або неадекватом, або ну дивитись на біле і говорити, що це чорне. Роль Москви була, якщо не визначальною, то надзвичайно е, серйозною в тому, що саме силовими способами е, була спроба придавити це народне повстання, враховуючи отаку думку, чи вірите ви в те, що винні справжні замовники вони будуть рано чи пізно покарані? Рано чи пізно, все одно ми дізнаємось більше про те, що відбувалося. Я хочу вірити і в те, що ми матимемо так чи інакше правду про, про більшість подій, і що важливо юридично, про роль кожного персонажа в, в цих подіях, тому що навколо цього є багато дискусій, дійсно хто віддавав накази. Починаючи від наказу там першого про побиття студентів, з чого все почалось, і закінчуючи наказами про застосування там вогнепальної зброї, таке інше, Тут якраз треба, щоб слідство попрацювало надзвичайно якісно, тому що, якщо політична складова достатньо зрозуміла, на мою думку. То юридична ця складова площина вона має бути досліджена ретельно і встановлені персоналі тих, хто безпосередньо причетний до злочинних цих дій і наказів. У День Гідності та Свободи ви особисто для себе підбивали підсумки, чого досягла Революція Гідності, а чого ні? Мені здається, що рано ще підсумки підбивати, тому що ми. Увійшли в, в процес, який не може бути обмежений там, рамкою хронологічною двох, трьох, п'яти навіть років. Я просто багато про це спілкувався з різними людьми, в тому числі з іноземцями. До речі, ті з них, хто може висловити неупереджений погляд, кажуть, що. Значення цієї події ми, ми до кінця ще самі не усвідомлюємо. І я думаю, що тобто це має десятки років пройти, Да? Має пройти певний час, щоб ми зрозуміли, що це була дійсно дуже серйозна подія, не тільки української історії. Тоді, коли починалося в листопаді 2013 року, ніхто, на жаль, думати не міг про те, що потім може розпочатися те, що називається війною справжньою, що сусідня країна просто. Захоче от в такий дикунський, варварський спосіб втримати свій вплив, думаючи, що вона зможе втримати цей вплив, але насправді, знову ж, якраз події цих двох-трьох років, вони були надзвичайно важливі в тому сенсі, що весь світ побачив, що такий народ існує, що ми можемо здатні самоорганізовувати, що ми можемо себе захищати. Суб'єктність, про яку багато говорять. І говорить. це те з чим е, цей зовнішній ворог намагається боротися і сьогодні, і переконувати всіх, що такого народу нет. Е, Ті ж русські, є, тільки чуть хуже, так сказати, і, і що от Україна не має права на існування як самостійна одиниця в світі. І мені здається, що ці три роки якраз стали тим часом, коли ми всьому світу сказали, що ні, ми таки є. Е, звичайно, що не все в нас гаразд. У нас дуже багато чого ще не гаразд. Але е, от робити вигляд, що у нас немає, що ми не маємо права голосу і право самостійно визначати своє життя, це вже нікому ми не дозволимо. Пане Віталію, а успіхи на євроінтеграційному шляху можна прорахувати, адже революція відбувалася під гаслами саме євроінтеграції. Треба тут визначити, що таке успіх, що ні. От якщо дивитись на там, показники економічні, то досить сумніє речі разом з тим. От те, що відбулося за, за цей період, за 2-3 роки, коли по суті ми змогли показати, що ми можемо жити без російських дотацій, без російського газу. Хоча це зараз дуже непопулярна тема говорити про те, що це був великий правильний крок, коли ми від цієї незалежності, точ тобто, від цієї залежності російської позбулися, і вони до цього часу в Кремлі прийти до себе не можуть. І тут треба згадувати тих людей прізвища, які зараз не дуже популярні, того ж прем'єра Єценюка згадувати про те, що це річ, яка надзвичайно серйозна, це сталося і просто виглядає так, що коли Україна була знач, значним чином. Зорієнтована і на російські ринки, і на російські і технології, і стандарти. І тепер ми повертаємо в бік іншого, то треба було добре розуміти, що за рік-два, по-перше, це не зробиш, по-друге, це буде дуже болючий процес. Але ну, український народ вибрав рух в сторону тих стандартів, які є кращими, які є передовими. І важливо просто не зневіритись в дорозі, а не пройшовши частину шляху, не зупинитись і не пробувати піти назад, бо бо краще не буде, буде тільки гірше. Якщо ми визначились в тому, що ми хочемо бути в якомусь цивілізованому співтоваристві, де є права людини, де є високий рівень життя, де є високі передові технології, там складно, звичайно. Треба приходити туди не з простягнутою рукою. Треба надзвичайно напружуватись, щоб. Відповідати е, тим стандартам, які там існують. Але <кій> шляху іншого у нас здається немає, тому що будь-яка альтернатива це те, що нам Російський мір вже показав. І я не думаю, що нам до цього треба. Ви сказали, рамки. там складно цю складність продемонстрував останній саміт України, Європейський <кій> Союз. Це було продемонстровано не лише на останньому саміті. Це, знаєте, була якась, я думаю, можливо, такий елемент цих всіх умов. Вони були настільки складні, що самі європейці, можливо, не до кінця вірили в те, що ми їх не можемо виконати. Так, тепер, коли ми виконали ці всі вимоги, у нас є підстави займати жорсткішу позицію в тому сенсі, що, на вашу думку, Україна, коли має... ми про щось домовляємося, то це означає взаємні зобов'язання. Тобто ситуація, коли тільки Україна має зобов'язання і постійно повинна їх виконувати, не отримуючи. Взамін те, на що має право розраховувати, від, від цього теж треба відходити, і більша частина європейських лідерів мені здається це розуміє, і усвідомлює, пане Віталію. а Те, що в вітчизняному інформаційному просторі говорили не стільки про безвізовий режим, скільки про скасування мораторію на на експорт лісу кругляка. Як ви сприйняли цю інформацію? Це не не проста така ситуація. Вона виглядає. Цікаво з точки зору юридичної і практичної. Ну, Юридично будь-які обмеження на, на торгівлю, вони є, є проблемними так, у світі, де, де вільна економіка. Але з іншого боку, в такому вигляді експорт лісу, як це у нас відбувалось, це величезна проблема, і нам треба так само думати про те, що ми не повинні просто всі ті природні ресурси, які є. За і швидко позбутись них. Це мова йде про Карпатські ліси в основному, ну і не тільки про Карпатський ліс. На не, на не ще непоправної шкоди і українській природі екології. Тому я думаю, що це непросте питання, ще немає, немає на сьогодні якогось однозначного вирішення. Там, а ви підтримували тому, свого часу мораторій? Я мораторій підтримував, тому що на той момент це було хижацьке якесь винищення лісу. І або нас будуть переконувати, що є інструменти захисту природних ресурсів українських, або відміна цього мораторію буде досить непростою, складною, я думаю. Тобто, сьогодні, якщо такі елементи захисту будуть знайдені, ви готові будете змінити. Треба свою треба думку? говорити предметно. Треба подивитись, якщо буде якась пропозиція, щось відкоригувати, сформульована переконливо таким чином, що це не нашкодить наш нашим природним багатством. Можливо, це можна буде підтримувати. Якщо нас. В цьому не переконають рада, навряд чи за це проголосує. Стосовно вашого профілю роботи, ви є секретарем комітету з питань будівництва містобудування і житлово-комунального господарства. Пам'ятаємо, як в останні дні роботи парламенту був проведений тематичний блок, саме присвячений вашій сфері, чи задоволені результатами? Ми зробили перші кроки, досить важливі, які стосуються питань обліку в системі комунальних платежів, які стосуються енергоефективності. Біда в тому, що всі ці кроки мали би бути здійснені 10-15 років тому. Ми повинні наздоганяти те, що вже е, цивілізований світ давно пройшов, і тому може здавати, що робота виконується погано. Це нормальна, правильна робота, просто вона виконана на 10 не років пізніше. У нас ще залишається попереду насправді другі читання по дуже багатьом законам. Там є певні складнощі в тому, що колеги в парламенті по-різному розуміють пріоритети там в, в тому ж обліку, чи яким чином краще проводити заходи по енергоефективності. Але е, мені здається, що парламент в цілому усвідомлює, що цей напрямок енергоефективності, реформи в ЖКХ, він може і повинен бути, ну, можливо, навіть там, в центрі уваги на. На передових позиціях там, після більше, що ми бачимо, що така питання захисту України. До цього. Це, це те, що стосується кожного, незалежно від політичних поглядів, це те, що має бути зроблено для кожного, і зупинятись тут не можна. Тому я б сказав так, що є часткове задоволення від того, що процес цей пішов, тому що ми дуже довго готували навіть перші читання цих законопроектів. Треба було, щоб в парламенті. Більшість депутатів звиклися з думкою, що ці рішення необхідно схвалювати. Хоча вони і не прості. Тепер важливо довести це до других читань, до того щоб закони були схвалені в цілому, і після цього запрацювали. Ми будемо сподіватися, що зворотнього шляху вже немає. Дякую вам. Я в це вірю. Дякую вам за цю розмову. Віталій Сташук, народний депутат України, представник фракції Народного фронту, був гостем нашого ефіру. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.